От ви зараз сказали про іміджеві втрати після вибухів на Кримському мосту. Поговоримо теж про політичний аспект цієї події. Олексій Голубуцький до нас доєднується, політтехнолог. Вітання, доброго дня. Вітаю. Так, ну я думаю, тут суперечки не буде в тому, що дійсно збитки іміджеві для російської влади, для Владимира Путіна після вчорашньої події, вони будуть. Але в політичному аспекті, як їх можна буде відчути, і тут працює ось ця, знаєте, ось цей сором, не знаю, бо людина, яка і так політично втратила обличчя, чи залежить їй на тому, як її трактують за кордоном? Ні, ну, звичайно, це ганьба для Путіна, для російської системи. Ми пам'ятаємо, що після минулорічних вибухів на Кримському мосту, які так само, судячи з усього, привела Служба безпеки України, Росія, ну, за словами Путіна, там були якісь заходи задіяні, почалися черги перевіряти. Ну, дуже складнощі великі були зроблені для того, щоб подолати Кримський мост. Вся ця система працювала, нібито так, а насправді вона, ну, знову ж таки, знайшли місце, де цю систему просто зламати з іншої сторони, так, з допомогою надводних дронів, до речі, унікальної розробки, саме української розробки, до якої були залучені високопрофесійні фахівці, знайшли. У такий спосіб. Тобто російська система оборони, вона абсолютно не гнучка, не може прилаштовуватись до різних викликів і знову отримала, так би мовити, удар, звідки вони не чекали, в принципі. Щодо політичних наслідків, ну, як ми бачимо, реакція на такі дії, вони відбуваються з часом, так? Якщо би до вчорашнього удару по Кримському мосту не був там, наприклад, мятеж того ж Пригожина, можна було робити одні висновки. Зараз, після того, що ми бачимо, як грубо кажучи, російської держави як інституції, ми зрозуміли, що не існує. Існує така феодальна держава, де все вирішує одна людина, і все побудовано на тому, вертикалі влади, так мовити. А всі ми чудово розуміємо, чим далі від центру, тим накази, тим і все інше, воно все менше, менш ефективне, менше виконується. Ця система абсолютно не готова мінятися, не хоче міняти, слава Богу, для нас. Тому удари, звичайно, будуть продовжуватись, звільнення окупованих територій буде продовжуватись. І Кримський мост, врешті-решт, ну, якщо не шляхом ударів отаких от буде зруйнований, шляхом просто деокупації Криму. Я думаю, що Кримський мост просто взірвуть, і років, щоб на 10-15, як мінімум, не було сполучення з тою територією. Що там буде через 10-15 років, не зрозуміло, але от те, що там буде, ніякого сполучення через оцю от незаконну надбудову у вигляді моста просто не існувало. Сподіваємося, що зірвуть, і це буде такий, знаєте, пам'ятник імперським амбіціям, чи надгробний пам'ятник, такий, сподіваюся. А на вашу думку, чи збіг це оцей удар після інтерв'ю Валерія Залужного, який каже, що удари по Криму будуть? Ну, по-перше, Залужний про це казав в статті своїй ще в минулому році, так мовити, концепція взагалі, як стратегія розвитку дій України по деокупації не тільки території півдня країни і чи сходу країни, а саме Криму. Тому все входить в концепцію. Звичайно, терміни можуть мінятися час від часу, так, є складнощі, є проблеми, що абсолютно ніхто не відкидає. І всі розуміють ці проблеми, ну, не всі розуміють, звичайно, ці проблеми, так. І про це Залужний, до речі, і сказав, що це не шоу, на якому всі дивляться і ставки роблять, хто коли зайде, куди зайде і як буде звільнятися. Це серйозна робота, яка, на жаль, оплачена величезними втратами, так би мовити, українських воїнів, але вона йде і, думаю, результат буде в будь-якому разі. Росія стратегічно програла, і це відмічають всі, так би мовити, і західні аналітики, і наші аналітики. Росія стратегічно програла. Питання, звичайно, ціни і часу, коли цей програш буде оформлений в нашу перемогу.
Транспорт українського збіжжя – це теж тема, яка вчора з'явилася, і рішення Росії. Тут бачите, як з одного боку офіційна реакція, те, що ми чули від Дмитрія Піскова, який говорить про те, що так, умова не буде продовжена, ну бо Росія чекає на виконання якихось там пунктів, які обіцяли виконати Росії. Як тільки це буде реальністю, тоді вони нібито готові повернутися до цієї розмови. Про міст офіційно ми в цьому повідомленні не чули абсолютно нічого. Натомість російська пропаганда, вона абсолютно чітко це пов'язувала. І отут, знову ж таки, питання політичне, ну бо в гру входить Реджеп Ердоган. І йому теж залежало, певно, на цій умові. Чи стане ось таке рішення Росії по зерновій угоді відчутним в стосунках між Анкарою і Москвою? Ну, відчутним воно стане в будь-якому разі, бо все ж таки Ердоган має конкретні вигоду з зернової угоди. Але в нинішній ситуації ми бачимо по крокам, які робить Ердоган останнім часом після своєї перемоги на президентських виборах. Я впевнений, що він це розумів раніше, що головні торгівельні партнери – це не Росія, а це Європа і Сполучені Штати. І якщо він хоче дійсно свою економіку, ну скажімо так, розвивати, бо ми бачимо, яка страшенна інфляція, сьогодні знов був побитий рекорд там по курсу ліри до долара турецької, для того, щоб всі проблеми подолати, йому потрібно таке тісне співробітництво з західним світом, в першу чергу інвестиції, так? Це інвестиції в турецьку економіку. А Росія – це такий, з одного боку, економічна вигода, а з іншого боку, це демонстрація сили Туреччини в цьому регіоні. Тобто Туреччина показує, що вона є серйозним, можливо, найсильнішим регіональним гравцем в цьому регіоні. Тому всі слова, які зараз каже Ердоган, і які ми можемо очікувати, це все ж таки він виводить все на зустріч з Путіним в серпні місяці. Що будемо робити ми, це теж, так би мовити, подивимось. Зеленський заявив про те, що ми можемо, спробуємо продовжувати цю зернову угоду просто без Росії. Чи готова буде Туреччина давати свої гарантії на проходження суден по Чорному морю, ну, це знову ж таки, це процес, який ми повинні розуміти, що вся ця ситуація розвивається динамічно. Немає якоїсь чіткого плану, як все це буде розвиватися. Ніхто раціонально пояснити деякі кроки, які робить Росія, не може, і, в принципі, вже нема сенсу пояснювати. А є певна динаміка дій. Росія вчинила так, як вона вчинила. В принципі, в незалежності від удару по Крицькому мосту, про це говорили вже протягом останнього місяця-півтори, що продовжувати зернову угоду Росія не хоче. Бо вона від цього, ну, поза її словами, нічого не має, ніякі домовленості не виконуються. Проблема в тому, що цих домовленостей ніколи не було, що це все видумано абсолютно. Так? Це є домовленість між Україною, Туреччиною і ООН, до якого залучена з боку Туреччини Росія, для того, щоб вона не перешкоджала перевезенню зерна там і продовольства через Чорне море. А всі ці розмови про аміак, про свіфт і все інше, це не є, взагалі це не обговорилось в цій угоді абсолютно. Тобто Росія намагається нав'язати ті умови, для продовження яких ніхто ні з ким не узгоджував. Це стиль її поведінки, я думаю, не лише по цьому питанню, ми це теж розуміємо. Вдячні вам за коментар. Я нагадаю, Олексій Голубуцький, політтехнолог, з нами на прямому зв'язку.